Глава 12. Чорна магія і її викриття. На сцені театру Варєте закінчувала свій виступ сім'я Джулі. Зал весело аплодував, потім настав антракт перед останнім відділенням. Григорій Данилович Римський сидів на самоті у своєму кабінеті. До незвичайного зникнення Ліходєєва приєдналося непередбачене зникнення адміністратора Веренухи. Римський знав, куди він пішов, але не знав, чому той не повернувся. Римський зробив над собою зусилля і зняв слухавку з телефонного апарату. Але його телефон мовчав, як мовчали всі телефони у Вар'єте. В антракті приїхав іноземний артист, і Римський з тяжким серцем пішов його зустрічати, бо більше нікому було цього зробити. Знаменитий артист був у довгому чорному фраку, а обличчя його ховалося під чорною напівмаскою. Але фіндиректора більше вразили супутники артиста, балакучий, довгий коров'яв і кіт, який ходив на задніх лапах, пив з графина воду і витирав вуса. Римський запитав, де апаратура артиста, на що коров'я відповів, що апаратура завжди при них, і після цих слів витягнув із за вуха кота золотий годинник римського, який фіндиректор завжди носив під застібнутим піджаком, і на брудній долоні простягнув його власнику. Почувся третій дзвоник, і у залі стало темно. І на освітлену сцену вийшов відомий конферасьє Жорж Бенгальський. Він почав з безглуздих, заяложених каламбурів, на які публіка ніяк не реагувала, а потім оголосив Воланда і його сеанс чорної магії, запевнивши, що найцікавіша частина виступу повне викриття цієї магії. Воланд вийшов на сцену і велів подати крісло, яке з'явилося невідомо звідки. Воланд сів. І подивився на публіку. Потім звернувся до коров'єва, при цьому назвав його Фагот із запитанням, чи змінилося населення Москви. Фагот відповів ствердно Волан сказав, що городяни і все місто змінилися зовні, з'явилися трамваї, автобуси. Публіка чекала, вважаючи, що ця промова, які буде показувати мак. Фізіономія бенгальського виразила непорозуміння. Він висунувся із за куліс і сказав, звертаючись до публіки, що іноземний артист висловлює захоплення тим, як змінилися у технічному відношенні Москва та її мешканці. Волан подивився на бенгальського і запитав у фагота, чи висловив він захоплення. Фагот, звертаючись до мага месір, відповів, що ніякого захоплення той не висловлював, що бенгальський просто бреше. У залі наверху розсміялися. Бенгальський же витріщив очі. Воланд продовжував свою думку і запитав, чи змінилися москвічі внутрішні. Римський зблід в кулісах почали переглядатися, але Воланд запропонував фаготу показати щонебудь простеньке. Фагот спіймав у повітрі колоду карт і стрічкою пустив її коту. Той перехопив її і пустив назад. Фагот розкрив рота і проковтнув всю колоду. У залі бурхливо аплодували, а фагот сказав, що тепер уся колода знаходиться у громадянина Парчевського поруч із повісткою в суду з справі несплати аліментів громадянці зелькові. Зал зворушився, і дійсно, той, кого звали Парчевський, дістав колоду з кишені. Хтось з гальорки крикнув, що це старий фокус, що той у партері з тієї ж компанії. Фагот відповів, що, напевно, і той, хто говорить, теж з його компанії, бо тепер колода у нього. Слова Фагота справдилися колода дійсна, виявилася тепер на гальорці. Але, роздивившись уважно, цікаві, побачили, що то вже не карти, а гроші. Хтось у партері весело попросив зіграти із ним у таку колоду. Фагот сказав, що всі гратимуть. Він вистрелів у повітрі і з-под купола почали падати гроші. Їх, звісно, почали ловити хтось повзав у проході, хтось когось штовхнув, хтось когось і вдарив, а кого вже і вивели із залу. Напруження зростало, але фагот дунув. Дощ грошей припинився. Двоє молодих людей весело перезирнулися і направилися в буфет. Бенгальський знову вийшов на сцену і заговорив гучним голосом, що всі глядачі стали свідками випадку масового гіпнозу і що маестро Воланд зараз викриє цей фокус і гроші щезнуть так само, як і з'явилися. Він аплодував, але ніхто його не підтримав, бо словаці не сподобалися публіці. Запала мовчанка, яку порушив фагот, запевнивши, що гроші справжні. Потім він сказав, що бенгальську йому добряче набрид, бо заважає виставі, і запитав у публіки, щоб з ним таке зробити. Чийсь голос запропонував відірвати конфересьє голову. Фагот погодився і в ту ж мить кіт стрибнув на голову бенгальському, двічі повернув її, відірвав і передав фаготу. Кров юшила з розірваних артерій, а без голови тіло сіло долу. Фагот взяв голову за волосся і запитав, чи буде вона і подалі версти усяку нісенитницю. Голова обіцяла, що більше не буде. Тут жіночий голос перекрив увесь гам, що стояв у театрі, і попросив не мучити бенгальського. Фагот звернувся до публіки і запитав, чи простити того? І спочатку лише окремі голоси, а потім і весь зал підтримали цю пропозицію. Фагот звернувся до Воланда, чекаючи його наказу. Воланд задумливо відповів, що глядачі люди, як люди, люблять гроші, але таке було завжди, З чого б ті гроші не робили, що вони легковажні, але іноді здатні на співчуття. Взагалі вони нагадують колишніх москвічів. Ось тільки квартирне питання їх зіпсувало. Воланд наказав надіти голову. Кіт насунув голову на тіла конфересьє, так наче вона і не була відсутня. Лапами він змахнув із фрака і сорочки сліди крові. Фагот підняв бенгальського на ноги, але далеко то йти не міг, бо стало йому погано. Він жалісно скрикував і просив віддати голову. Його спробували покласти на диван, але Бенгальський став буйним, викликали швидку допомогу і відправили конферансьє до лікарні. На сцені у цей час відбувалися нові чудеса. Фагот запропонував відкрити дамський магазин, і відразу з'явилися величезні дзеркала, килими вітрини з вишуканими паризькими сукнями, капелюхами, взуттям, парфумами. Звідки з'явилася родоволоса красуня, яку що всував довгий шрам на шиї? Вона хриплим голосом, але дуже солодко, запрошувала у магазин. Спочатку ніхто не наважувався піднятися на сцену, але потім одна брюнетка з захвалого вигляду так і піднялася. Вона вибрала туфлі, потім сукню і стала така приваблива, коли у новому вбранні дивилася на себе у дзеркало, що залаш зітхнув. Після цієї хороброї дами на сцену з різних кінців залу кинулись жінки. Почувся чоловічий голос, який стверджував, що не дозволить цього, і відповідь жінки, щоб цей деспот і міщанин не ламав їй руки. Руда дівка кіти фагот вправно порилася біля відвідувачок магазину, допомагаючи вибирати сукні, піжами, халати, взуття, парфуми. Коли фагот сповістив, що через хвилину магазин закривається, розпочалося щось неймовірне. Жінки хапали все, що попадалося в руки. Почувся постріл, і зі сцени все зникло. Останньою щезла велика купа старих суконь і взуття, що познімали себе відвідувачки магазину. І тут почувся голос. Почесного гостя сьогоднішньої вистави, голови акустичної комісії театрів Аркадія Апалоновича Семплеярова, який висловив бажання, щоб мах викрив свої фокуси і повернув на сцену конферасьє, доля якого стверджував цей голос, цікавить глядачів. Фагот сказав, що тут немає чого викривати, мовляв, і так все ясно, але Семплеяров вимагав викриття. Фагот погодився. Але попросив дозволу у Семплеярова на один коротенький номер, який дав слово викрити, і поставив Семплеярову досить хамське запитання, де він був вчора увечері. Відповідь дала літня дорого вбрана жінка, як з'ясувалася потім дружина Аркадія Полоновича, сказавши, що той був на засіданні акустичної комісії, але вона не розуміє, яке це має відношення до магії. Фагот підтвердив, що вона дійсно не розуміє, бо вчора її чоловік ні на якому засіданні не був, а відпустив машину і шофера, сів в автобус і поїхав до артистки районного театру, де пробув до четвертої години ранку. Від цих слів несподівано і страшно розриготалася молода далека родичка Семплеярова, починаюча актриса Саратова, яка проживала тепер у квартирі Аркадія Аполоновича і його дружини і сиділа у цій же ложі. Вона сказала, що давно вже підозрювала, інакше б ця бездарність поко батько не отримала про Луїзи. Потім вона розмахнулася парасолькою і вдарила Семплеярова по голові. Фагот сказав, що це один із випадків викриття, якого так домагався Аркадій Аполонович. Його дружина кричала на молоду родичку, що вона не має права торкатися її чоловіка, але та знову залилася страшним реготом і сказала, що хто, хто, а вона має на це право. Дружина Семплеярова покликала міліцію. Кіт вискочив до рампи і закричав людським голосом. Що сеанс закінчено, маестро – уріжте марш, оркестр урізав, сцена стала пуста, ще злимах у кріслі, фагот і котяра бегемот.